А я вас знову вітаю в магазині Аврора. Подивимось, які акції в магазині Аврора. Так, ну що ж, фарба Авена 54 гривні. Фарба палет бачу також в акції 64 гривні. І рябина горобина 54 гривні. Також акція на фарбу. Хочу сказати, що ці акції тривають по 24 включно липня. Тафт 250 мл 124 гривні. А ось фарба Ліренні можна придбати, ну, вона сама найдешевша, можна придбати за 29 гривень. Хочу подякувати за коментарі та за ваші вподобайки. Величезне дякую. Зі знижкою Сульсена шампунь пілінг. Також в акції Сульсена шампунь проти лупи 150 мл. Паста Сульсена проти лупи 109 гривень. Шампунь Шаума 400 грамів для нормального та жирного волосся 84 гривні. Ой, не подивився, знижка 5%. Ну, добре. Також акції на Рексона антиперспіранти по 24 також знижка 82 гривні. Кулькові дезодоранти Фа ціні 52 гривні, знижка 4%. Що це таке, Аврора? Такого ніколи не було. Не пам'ятаю я, щоб таке було. 5-4%. Міцелярна вода для зняття макіяжу, да? Чи що це таке? Для всіх типів шкіри. Це для вас щось, дівчата. 29 гривень, до речі, хороша знижка. Тканеві маски для обличчя по 17 гривень. Тут є багато різних, можна обрати будь-яку або одразу купити усі. А ось такий гель для душу, як я вже говорив, найдешевший в магазині Аврора по 16 гривень 300 грамів. Чоловічі кулькові Рексона 59 гривень. Це хороша знижка. Синіта чоловіча 54 кулькова. Так, і кулькові Нівея чоловічі по 64 гривні. Після гоління без спирту для чутливої шкіри Нівея 100 мл 179 гривень. Так, також бачу в акції гель Нівея, також для чутливої шкіри 200 мл 149 гривень. І можна придбати піну Нівею для чутливої шкіри за 94 гривні. Розкупили, дівчата, усі станочки Венус. Тут в упаковці два станочки. І наскільки він лез іде? На одне лезо, здається, да? Чи на два леза? На два, здається, да. 49 гривень. Зубна паста Blendamed 32 гривні 75 грамів. А яка в асортименті? Мабуть, ось ця. В акції зубна паста Aquafresh вагою 125 грамів 64 гривні. Зі знижкою потрійний Бреф сухий 124 гривні. Можна придбати ось цей з парфумами. Написано, якийсь парфумований. Essential Oil. Ні, це не цей, здається, парфумований. 47 гривень сухий. І ось такі гелеві також по 47 гривень. Засіб Бреф для унітазу, для миття 700 мл 79 гривень. Ось такий засіб Велі для туалету 94. Так, а це якась новинка. Ефективно очищує, видаляє вапнявий наліт та іржу без різкого запаху для ванної кімнати, кахлю та сантехніки. З пульверизатором йде 550 мл, навіть не 500, а 50 мл ще додали. Дивно. Так, і в перший раз. Так, давайте проскануємо краще. Ну що ж таке? 109 гривень. 69 гривень. Дивно, а на ціннику зовсім інакша ціна стоїть. Також треба все сканувати, зверніть увагу. Капсули для прання Саніті 69 гривень. Тривалий аромат, виводить плями, зберігає колір. І також ще є універсальні. 99 гривень Лінор об'ємом 850 грамів.
99 гривень також в акції Савекс 800 мл. Савекс капсули 10 штук для кольорових речей 119 гривень. Зі знижкою можна придбати Tight Color. Вага 300 грамів 45 гривень. А ось такий тайт вагою 2100, також для кольорових, по акції 239 гривень, знижка 4%. Та що ж це таке робиться? Перший раз бачу такі знижки, 10 в Аврорі. Так, Persil Expert Color вагою 200, 179 гривень. А ось Savex вагою 200 кг можна придбати за 119 гривень. Порошок для прання дитячих речей 400 грамів 37 гривень. В акції Гала для ручного прання 300 грамів 32 гривні. Сарма. А ще, здається, була карма, пам'ятаєте? Зараз в акції по 38 гривень, можна зекономити 10 гривень. 450 грамів. Фейрі об'ємом 900 грамів, зараз зі знижкою 111 гривень. А давайте проб'ємо, скільки оцей Грюнвальд. Тут бачите, 250 мл додатково, ніби він йде в подарунок, оцей об'єм. Загальний об'єм 750 мл для миття посуду, 39 гривень. Для миття дитячого посуду. Мені здається, що можна помити також і не дитячий посуд, 29 гривень. Універсал екстра, паста для чистки. Вага, що це, не бачу, 400 грамів. Грюнвельд, також економія 20% безкоштовно, 500 грамів порошок для чищення, 24 гривні. Хочу зісканувати сіф, тому що немає акції на сіф, на великий, на маленький. Ось такий, об'ємом 500 грамів, 84 гривні. І ось такий мацюпонький, 250 грамів крем-сіф, 55 гривень. Так, це щось нове, дивіться, чиста кухня, антижир з ароматом гранату, йде з пульверизатором, об'єм 750 грамів. Так, і що це? Універсальний миючий засіб. Так, ефективно очищає від жиру, бруду, олійних плям, нагару, насичена активна формула, швидко знищує навіть стійкі забруднення. Ідеально для миття кухонь, поверхонь, раковин, плит, витяжок, грилю, деко, сковорідок та іншого кухонного інвентарю. Очищує вироби з кераміки, кахлю, металу та пластмаси. Зручне та економне використання. Повертає охайний та бездоганний оновлений вигляд, якщо ви потрете добре, да? Приємний фруктовий аромат під час використання. Це щось нове. Засіб для миття посуду Аврора, 365 вигода, 400 мл, самий, мабуть, найдешевший, по 12 гривень. Так, подивимось на для пухнастиків, для собачок проти кліщів, 29 гривень ось такий засіб. 99 гривень на шийник, чомусь стоїть ціна 84, ну добре. Це треба, мабуть, сканувати, мабуть, це оцей на шийник дешевший. А це взагалі 55. Бар'єр ультра для собачок. 119 гривень краплі. Для пухнастиків панкіт 10 гривень пауч пакет. 14 гривень Фелікс Фантастик. А паштети навіть не гурме, а якийсь оцей. Карньє. Качка 21 гривня. Для собачок кролячі вуха. Ласощі для собачок. Може таке з пивом, може з нас з'їсти, що обов'язково собачці. Да, такі ласощі і для мене дорого. Тож і для собачок.
А ось такий пауч-пакет. Це виробник Україна, вітчизняний виробник. 12 гривень. Також можна придбати за 10 гривень пауч-пакет. Де корм для миска? Ні, це не цей. Це не цей. Фріскіс не 10 гривень. А ну давайте проб'ємо. 10 гривень, да. Для м'ясна миска, де тут написано Фріскіс. А що він 100 грамів? Він 85 грамів, щось я нічого не зрозумів. Там 100 грамів написано. Це для дівчаток коробочка для зберігання жіночої гігієни. Ось так красиво. Так, хотів відкрити, мабуть, відкрию його, покажу, як він насправді має вигляд. Це пластик, але він дуже красивий, такий красиво виглядає, має вигляд та дивиться. Це органайзер для паличок ватних, ви вже зрозуміли, що це таке. До речі, хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях. Оці віскозні серветки, де написано «віскозні». Як краще, для чого ними користуватися? Тут написано «сухе та вологе прибирання». 5 штук в упаковці. Фрекінбок. Напишіть, будь ласка. Я буду вам дуже вдячний. Ну, це і не тільки для мене, а для всіх, хто заходить на канал і читає коментарі. Ми ділимось тут всякими порадами. 59 гривень. Універсальні серветки. 10 штук в упаковці. Файно. Їх ціна 84 гривні. От дивно, чому ж вони не пишуть тепер на сканері, дуже часто не пишуть повну регулярну ціну і ціну зі знижкою. Бачите, 99, зараз 84. Бачите, не, я власник АТБ, а я не власник Аврори, не плутайте, будь ласка, тому що в коментарях написали, що є... Зараз напишуть, що я власник ще й до того Аврора магазину. Так, добре, що тут вам ще показати цікаве? Ці смайлики по 29 гривень я вам вже показував. Ось такі гачки, бачу, одинарні з'явились, їх точно не було. Хоча, може, зараз хтось і напише, що власник Аврори, це ж мій магазин. Я ж ходжу все, як то кажуть, рекламую, все показую. І, звичайно, все може бути, як може бути все погане, все ж файне. Так, добре, трошки сміху для вас. А це що таке жіноча? Хто? Пані Блиск. А, я вже показував, це рукавички. 49 гривень, упаковці 8 штук. Пам'ятаєте цю гру? А тепер дитині потрібен смартфон. Цю би Аврору відкрити 30-40 років назад. Ціни би їй не було. Дивіться, навіть можна випити каву. Фрапе чи лате макіято. 169 гривень. Іграшка-сюрприз Hello Kitty. А це щось нове. Я навіть не знаю, що це таке. А, бачу, це, знаєте що? Ось дивіться, це такий футляр довгий для зубних щіток. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тут може поміститися 4 зубні щітки на скотчі. Тримач для зубних щіток. Ось така новиночка з'явилась цікава. Ось, бачите, 69 гривень банка для сипучих, склянка з кришкою. 69 гривень, вона, ну, буцімто в акції. На ціннику 77 регулярна ціна, а на сканері показано тільки одна ціна 69 гривень. До речі, ці келихи, що нещодавно я показував в попередніх відео, розібрали, що я говорив, да? Такі, що переливаються на світлі по 119 гривень. Всі розібрали, вони дійсно надзвичайно круті. Так, забув вам показати білий гігієнічний наповнювач для лоточків. Не містить пилу, поглинає неприємний запах і відмінно грудкується. Вагою 2300. 55 гривень. Знову щось таке нове. Ні картинки, ні малюнка. Чи, ні, там є, здається, щось. А, це я дві взяв? Ні, це одна. Що ж це таке? Непонятні науки.
інструмент. 119 гривень, поличка для ванної кімнати прямокутна. Щіточки типу утюжка, 39 гривень. Шнур плетений, 20 метрів. Ну, такі шнури більше використовують для білизни, да, для сушіння на вулиці або ж на лоджії. Такий трошки грубший іде, 27 гривень. Куди він іде? 20 метрів. Він собі лежить. І ось такий, це вже такий як трос. Так. 20 метрів трос для білизни, 20 метрів, 77 гривень. Ну що ж, скоро почнеться вже школа. Почнуться мамині стреси, дитячі сльози. 29 гривень, супер розмальовка IQ. Як я любив ці розмальовки в дитинстві, та й взагалі я книжки люблю. 29 гривень, наліпки, книжка «Долонька». Тут ціла купа різних наліпок, тобто щоб дитинка сама розвивалася, і з матусею, з батьками наклеювали правильні наліпки. Дуже багато нових розмальовок, бачу, зараз завезли. І багато розвиваючих книжок до школи підготовчих. Квіткова фея. 60 наліпок. До речі, також дуже цікаво розмальовувати і наклеювати наліпки. Також цікаво дуже. Добре, ходіть далі. 24 гривні кольорова крейда. 6 штук. Скоро почнеться канцелярія, тому познімаємо трішки пізніше. Бачу, дуже багато також привезли вже різноманітної канцелярії в Аврору. Тут очі розбігаються просто, просто розбігаються. Цікавий скетчбук, я сам зацікавився. 1 скетчбук. Я хочу вам побажати всього найкращого і до зустрічі, вже з вами побачимось у наступному відео.